У Дніпрі 17 дітей, які раніше навчалися у спецзакладах, цьогоріч пішли до звичайних шкіл. Це стало можливим завдяки пілотному проєкту Міністерства соцполітики «Асистент дитини». Саме така посада з 1 вересня в школах. Асистентами переважно є мами. Вони і раніше допомагали своїм дітям на уроках, а тепер отримуватимуть за це зарплатню. Віка – третьокласниця. Їй 8 років. Вона ходить у 66-ту школу. На уроках та перервах – разом з мамою. Бо у дівчинки ДЦП, і пересуватися самостійно вона не може. Це найкраща школа. Я не знаю, якби я жила в інших школах, мене тут прийняли, мені тут подобається, мені тут цікаво. Два роки мати Віки Юлія супроводжувала доньку у школі як волонтерка. Тепер вона офіційна асистентка дитини. Отримання посади асистента дитини, воно є дуже важливим. Чому? Це офіційне працевлаштування, це оплачувані лікарняні, це відпустки, це нарахування робочого стажу, це можливість не виживати, а можливість отримувати зарплатню і почувати себе повноцінним членом цього суспільства. У класі вчительки молодших класів Анни Дедюк троє дітей з особливими потребами. Говорить, з ними жодних труднощів. Щоб їх навчати, вона пройшла спеціальні онлайн-курси. Нічого не змінилося, все є, все навчання в нас комфортно, абсолютно проходить. Перші два роки навчання у школі доводилося ходити у їдальню східцями, говорить Юлія. Та цьогоріч з'явився підйомник, щоб дітям було зручно пересуватися. Зробили у школі інклюзивний санвузол. Спеціальні двері встановлені були, унітаз, кондиціонер, рукомийник. І це все відповідає нормам. Усього у 66-й школі 5 інклюзивних класів. Там навчаються 7 учнів з особливими освітніми потребами. Для них створили усі необхідні умови, говорить директорка закладу Людмила Коробка. Зробили сучасний пандус, ресурсну кімнату з усіма учнями. Працює асистент-учитель, психолог, логопед, дефектолог, реабілітолог. У Дніпрі у 91-й школі є інклюзивні класи, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».